На ринку у Рівному процвітає торгівля продуктами в спеку і без холодильників. Та тільки камера з'являється біля прилавків, продавці залишають свої робочі місця. Я лежать не буду. Так ж купить хочемо. Ладно. А ковбаса так і продовжує зберігатися просто неба. На ринку кажуть, деякі ковбасні вироби можуть продаватися і в спеку. Так вони йдуть копчені ковбаси, бачите? Вони копчені, вони ж не сирі. 31 число. Ага. Це все свіжа продукція, це сиров'яла, вона може лежати без холодильничка. До вечора вона продається. М'ясо на ринку теж зберігається не в належних умовах. Рибу на ринку продають також без холодильників, але рівняни не бояться купувати таку продукцію. Я купляю рибу, тільки ящичок відкрився, купляю, якщо вже то не купляю. А воно мерзне. Воно мерзне, не боюся, купую постійно. Воно мерзне. А то нічого ж страшного, що спека на вулиці. Чого як воно мерзне? Ну є в холодильнику. А ще чимдуж слідкують, щоб на рибку яка муха не сіла. Єдина продавчиня, що не втекла від нашої камери, показує накладну і переконує, що товар отримала лише зранку. Тільки зранку ви отримали? Тільки зранку, да. Виставили і вже десь 12 час вибираємо все. Ага. І підтверджує свої слова дією. От рибка, от. Зараз проміряємо на животинки. Я ж купую в продавчині рибку не з холодильника і несу її в лабораторію. Хороший зовнішній вигляд. Все, наприклад, розрізаємо. Абсолютно чиста, хороша рибка. Попри позитивний висновок, у профільному управлінні кажуть, торгівля продуктами без морозильної камери є грубим порушенням. Це, що ми бачимо на кадрі, це є швидко псуюча продукція, і вона обов'язково має зберігатися в холодильних вітринах. А якщо це риба заморожена, то в морозильних вітринах при дотриманні відповідних температурних режимів. Сиров'ялені і сирокопчені ковбаси також мають відповідний термін і температуру зберігання, там максимум 15 градусів. Угу. Ну не 30. Ну не 30 градусів на сонці. Та і в управлінні, і в лабораторії одностайні в тому, що відповідальність за належне зберігання товару несуть продавці. А останні часто залишають продукцію прямо у підвалах. Ви тут продукцію залишаєте? Що я маю відповідати на ваше питання? За такі порушення із підприємцями адміністрація ринку може розірвати договір. А якщо ж ви придбали таку продукцію і отруїлися нею, можете звертатися в профільне управління зі скаргою. При цьому у вас обов'язково на руках має бути чек, який отримати на ринку справа не з легких. Інакше ви нічого не доведете. Анастасія Боднарська, Тарас Зензелюк. Новини Рівного.